Уряд схвалив постанову, якою, зокрема, затвердив порядок забезпечення дитини при народженні пакунком малюка за рахунок коштів державного бюджету. Батьки, в яких діти народились до 23 жовтня 2020 року включно, та які не отримали пакунок малюка, отримують грошову компенсацію вартості одноразової допомоги цього пакунка. Батьки, діти яких народилися з 24 жовтня, можуть отримати пакунок малюка протягом 30 днів з дати народження дитини.